Ну, бажаю всім гарного, доброго ранку. Бажаю, щоб ми зараз з вами, хто ще не прокинувся. А, в нас сьогодні йога була, на йозі так. А от якби руханка, то на руханці всі швиденько прокидаються. Нічого, зараз пані Оля проведе нам нову продуктивність. І сон як рукою прийме. Будемо знову з вами активні і бадьорі на весь день. А що ж ми будемо сьогодні робити на новій продуктивності? Ну, зараз пані Олі запитаємо. Пані Олю, що ви нам сьогодні такого цікавого придумали? Ми сьогодні будемо реалізовувати мрії своїх рідних. Ось так. Ну, вітаю всіх, доброго ранку, привіт усім, просинаємося, так, потягуємося, позіхаємо, хто ще, як то кажуть, не допозіхнув, так, трошки давайте на три секунди заснемо, один, два, три, все, проснулися, так, бодрячком, сон свій, як то кажуть, уже все, туди, тому що новий день, нові можливості, так, нова продуктивність. Прекрасно. Давайте тоді я вас трошечки розворушу, так, щоб все ж таки ви були більш активні. Зараз я вас попрошу всіх встати, як завжди, так? Стати, ага. Так. І от щоб ми на цей день були заряджені, так, ми маємо класно відчувати себе, класно відчувати своє тіло. Угу. Зараз будуть такі дуже цікаві вправи, але я думаю, що ви з ними справитеся. Це раз, а по-друге, ви дуже класно включите своє тіло на якусь от реальну продуктивність. Так, я зараз вас попрошу так стати і так, зайняти таке розміщення, щоб ви, наприклад, змогли зробити там 4 кроки вправо, 4 кроки вліво і так далі, щоб у вас був простір. О, у Роми я бачу великий простір. Прекрасно. А, значить, дивіться. Так, Настя, Ніка, стаємо зі стільчиків. Стаємо. Давайте, подвигайте. Угу. Зараз не обов'язково, щоб я вас бачила у камері. Угу. Просто зараз, да, так. Ваше зараз завдання – стати, як ви хочете. Тобто ваше зручне положення. Угу. От стати – ваше зручне положення. Прекрасно. Зараз походіть, як ви завжди ходите. Так? Як ви завжди ходите, там, не знаю, наприклад, там, на прогулянку до друзів, починаємо ходити. Починаємо ходити. Угу. Добре, починаємо ходити, прекрасно починаємо ходити. Угу. А тепер постарайтесь використовувати тільки праву ніжку і ліву руку. Права нога і ліва рука. Так? І спробуйте переміщатися так. Права нога і ліва рука. І спробуйте так переміщатися. Угу. Права нога і ліва рука. Так, щоб тіло... Права нога і ліва рука. Можна і так. Ага, тільки обережно там. Права нога і ліва рука. Добре, прекрасно. А тепер ліва нога і права рука. Помінялися місцями. Угу. І переміщаємося по кімнаті. Не стоїмо на місці, а спробуємо переміщатися по кімнаті. Настя, Ніка, рухаємося по кімнаті. Угу. Рухаємося більше. Так, прекрасно, добре. Тепер я вас... Стоп, зупинилися, прекрасно, тіло трохи включили. Тепер я вас попрошу, отак ви стоїте прямо як до камери, так? Піти в праву сторону. От ви зараз йдете всі в праву сторону. Так. Всі визначилися, де ваша права сторона. Так, 3 кроки зробили. Достатньо буде. І ваші очі мають розгледіти повністю праву сторону. От повертайтесь до правої сторони і зафіксувати всі майже предмети, які знаходяться в правій стороні. Так? Ну, у мене тут стіна і картина. Так? Всі, добре, зафіксували ваші очі. Тепер йдемо в ліву сторону. Угу. Так, добре, зафіксували всі предмети.
Зафіксували всі предмети в лівій стороні. Ага. Повертаємося в праву сторону. Повертайтеся в праву сторону. Так. І не повертаючись, назвіть предмети, які ви тільки що бачили в лівій стороні. В голові собі назвіть предмети, які ви тільки що розгледювали. Так. Ага. Добре, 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 добре. Прекрасно. Тепер обернулися назад. Тобто я буду бачити ваші спинки. В камері я маю бачити ваші спинки. Ага, встаємо, встаємо. Прекрасно. Добре. Тепер ваше завдання назвати всі предмети, або якщо ви запам'ятали ще людей, які написані, ну, в вашій камері, так? Тобто ваших друзів. Назвати і їх. Почали, називаємо. Так. Добре. Повертаємося назад. Повертаємося назад. Добре. Сідаємо на свої місця. Угу. Добре. Тепер дивіться. Зараз ми ще одну таку штуку з вами зробимо. Зараз сідаємо і спробуємо, що наші ніжки стоять на пісочку. От представте, що наші ніжки стоять на пісочку. Так? Ось спробуйте таке відчуття. Комусь приємний пісочок, комусь він, там, наприклад, навпаки, трохи гаряченький, так? От представте, що ваші ніжки, ваші пальчики погружаються в цей пісочок. Угу. Добре, прекрасно. А тепер ваші ніжки, вони, наприклад, у водичці, так? Ви можете ніжками похлюпатись. Ага, вам приємне це відчуття. Прекрасно, прекрасно. Тепер з ніжок піднімаємося трошки вище до животика і до спинки, так? Тому ви зараз трошки всі зігнуті, я вас попрошу трошечки вирівнятися все ж таки. Вирівнятись. Ага, прекрасно, добре, вирівнялися, прекрасно. І представте, що на ваші плечики падає легенький-легенький дощик. Легенький-легенький дощик. І знаєте, він такий трошечки прохолодний. Тобто ваші плечі навіть реагують. Реагують на цей дощик. От зіграйте зараз, так? Реагують. Вам приємно і зараз дощик навіть по голівці капає. Ага. Можна так трошки уявити. Угу. Прекрасно, добре. Зараз я вас попрошу взяти листочок, як завжди, так? Взяти листочок і взяти ручку, олівець. Ого, бачу, Сюзанка, бачу. Ручку, олівець, наприклад, там зошит можете взяти, фломастери. Ну, це вже за бажанням. Але має щось бути одне, дійсно, що воно у вас пише. Угу. Прекрасно. Блокноти ваші, наприклад, улюблені, так? Ага. Добре. Зараз ви маєте написати все, що ви бажаєте вашим рідним. Так? Починаючи, от зараз, поки я кажу, ви можете вже починати писати. Так? Починаючи від здоров'я, щастя, там, наприклад, гармонії, так, радості. От ви прямо зараз прописуєте ці слова. От я вам кажу, і ви зараз це прописуєте вашим рідним. Тобто це і мамі, і татові, і там, наприклад, рідним, бабусі, сестрі і тому подібне. Так? Все ви зараз от прописуєте. Угу. У будь-якому положенні. Чи в рядочок, чи в стовпчик, неважливо. Ви зараз пишете словами, що ви бажаєте вашим рідним, так? Пишете словами, що ви бажаєте вашим рідним, так? Здоров'я, радість, спокій, мир, щастя,
відпочинок можна написати, так? Те, що ви бажаєте. Угу. Прописуємо, хто до нас долучається. Ще раз повторю. Так, що треба написати все, що ви бажаєте вашим рідним. Угу. Пишемо. Так, добре. Далі додаємо те, що ви, от, як вам сказати, теж бажаєте, але це більше таке, ну, як вам пояснити, більше матеріальне, типу машину, квартиру, бажаєте острів, якийсь одяг, мамі, наприклад, там сукню, наприклад, так, квіти. Так, от те, що ви більш, ну, вже такого плана, більше матеріального бажаєте. Угу. Нас Сюзанна ручку тяне. Сюзанна, ага, ти хотіла запитати? Сюзанна, тебе включений мікрофончик. А що це таке матеріальне, як вам казати? Дивися, це може бути сукня, ти хочеш подарувати мамі, наприклад, ну, ти її бажаєш, квіти, наприклад, відпочинок, наприклад, ти можеш, там, хочеш їй подарувати, наприклад, там, я не знаю, книгу, наприклад, все-все-все, що ти хотіла б їй подарувати. А можливо, вона десь там сказала по секрету, о, я б так би хотіла щось там. Угу. От подумайте, не, можливо, бабусі щось, можливо, про те, що вони мріють. В тебе включений, Сюзан, мікрофон. Ти щось хотіла сказати? Що? Я зараз мамі пишу. А, пишеш мамі? Добре. Так, добре. Ще у нас у Марії Гончарової ручка піднята. Марія, привіт. Давно тебе не бачили. Де пропадала? Нигде не пропадала. Я була в хаті і в лагері. Ну, в общем, я решила написати просто отдых кайфарик. То есть кайф. Это вообще одно и то же. Хорошо, пишем. Добре, пишем. Продовжуємо писати. Ага. Добре, прекрасно. Це те, що ви бажаєте рідним. Угу. Ще потихеньку дописуємо. Так, добре. А зараз давайте з вами подумаємо, що ми можемо теж дати нашим рідним, батькам, бабусі, дідусі і тому подібне. Ну, наприклад, що ми можемо їм подарувати? Ну, можемо, наприклад, назбирати квіти і подарувати. Можемо, наприклад, не знаю, там, ну, там, не знаю, поприбирати, це теж подарунок. Можемо зробити листівку, наприклад. Можемо сказати якесь приємне слово, це теж певний є подарунок, так? От представте собі, що ви від вас, так? От зараз я буду вас запитувати, так? Ви поки пишете, я вас зараз по одному буду запитувати. Що ви можете от подарувати зараз, наприклад, навіть сьогодні, своїм рідним? Угу. От давайте, у мене перша стоїть Богдана і Саша підписана. Так? Щоб ти от могла сьогодні подарувати своїм рідним? Я б могла подарувати якусь відкритку. Ага. І в чомусь допомогти, наприклад, да? Так. Добре, прекрасно. Далі у мене стоїть Дмитро. Дмитро, давай. Я думаю, я можу подарувати якусь книжку і букет квітів. Супер, Долі. Далі, Артем. Ви далі прописуєте. Артем. Я попаду, ну, помог мамі, помог бабусі. Ага. Ощутки подарував. Ага, я зрозуміла. Добре, Сюзанна. Сюзанка, ми знову до тебе. Так?
Що от сьогодні, Сюзанка, ти б могла подарувати своїм рідним? Я би могла сьогодні подарувати їм я би могла їм подарувати сьогодні открытку. Усмішку. Усмішку, правда? Помити посуду. Посмити посуду, а раз машинки ми чи посуду, щоб електричество. Помити пол. Класно, добре. Настя і Ніка. Настя і Ніка, так? У мене підписані так. Настя і Ніка, що б ви сьогодні могли подарувати от своїм рідним? Дівчатка, включіть мікрофончик. О, супер, дякую. Ми вас чуємо. Громко. Ні, бабушке, ти поможемо. Пойдемо. Ого, ого, оце так і допомога. Ага. І все. Добре, прекрасно. Баленді Софія далі у мене стоїть. Я могла б сьогодні подарувати приємні слова, прибрати в квартирі, намалювати малюнок, вигадати новий танець, сказати приємні слова. Ага, класно, супер, добре. Далі Захар. Захар. Щоб ти сьогодні міг подарувати от своїм рідним? Я подарувала мамі букет квітів і намалювала дуже гарну картину. Ага, прекрасно, добре. Поїхали далі. Гончарова Марія. Ну, не знаю, я вмію тільки любов дарити. А вот про открытки не надейтесь, я вообще нормально не умею и нарисовать даже облако. Ну, я еще могу зрозуміла. Ну, как бы мусор выкинуть. Теж класно. Как бы Мария, вынести мусор еще. Ты знаешь, дивлячись на той малюнок, який в тебе там намальований, малюешь ты достатньо добре. Ты я дуже справна дівчинка. Я без рисовки вообще не умею рисовать. Ну, еще, ну, я еще могу мусор вынести, например, за хлебом сходить, как бы, или за другими, всякими замоком, яичками, всякое такое. Ну, це теж треба, прекрасно. Аріша? Я зможу сходити за покупками, подарувати гарні квіти, які я сама зробила, ага. Букети, прибратися в квартирі. Прекрасно. Ой, класно, класно. Такі танцювальні у нас дівчата. Добре, Максиміліан, якщо я правильно все прочитала. Я би міг намалювати відкритку і там винести мусор або сходити за хлібом. А як часто ти це робиш? Як часто ти ходиш, от, наприклад, за хлібом? Мені так дають гроші, але в мене на карті є гроші, я можу сходити в будь-який момент. Я зрозуміла, класно, дуже дякую вам. Добре, поїхали далі. Значить, дивіться, що ми зараз з вами зробимо. Ви це прописали, ми це з вами проговорили, це дуже класно, так? Зараз я вас попрошу, щоб на вашому листочку було місце. Так? Можна зробити, як це сказати, новий листочок можете взяти, так? Можете на тому самому, але щоб у вас було місце, так? Можете його перевернути. Так, Гончарова Марія, так, можеш, тобі досить місця, Сюзанка, так. Добре, тепер дивіться.
ми спробуємо з вами до наступного нашого заняття, ви зі мною поділитеся, так? Реалізувати мрію ваших рідних, так? Ну, дивіться, листівка – це класно. Там викинути сміття – це теж круто. Що там ще? Сходити за хлібом – це теж прекрасно. Прибрати – це взагалі супер. Але у ваших рідних, мабуть, може бути якась ще більша мрія, яку вони, ну як вам сказати, давайте навіть це буде не мрія, а сюрприз. От кожний з вас зараз напишіть, який сюрприз ви б хотіли зробити вашим рідним. Ну, сюрприз – це те, що ви, як вам пояснити, що вони, точніше, не здогадуються, так? От зверху листочка ви пишете оцей сюрприз, так? Якось ви, зараз Сюзанка, я бачу, що ти ручку тянеш, я зараз поясню, а потім підключу вас. Цей сюрприз має бути, от дійсно, для них сюрприз. Що вони ніколи цього, наприклад, там, ну, може, колись там і отримували, але це секрет, це секретний сюрприз. От вам треба щось таке от придумати, так? От зараз подумайте, що ви можете рідним таке зробити, подарувати, так, щоб це був для них реально сюрприз. Так, добре, Сюзанка, давай, що ти хотіла запитати? Ми тебе чуємо. Я от мамі сказала, що я їй подарю на день рождения браслет, а я на браслет подарую. Хорошо, добре, я зрозуміла. Угу. От ви, будь ласка, пропишіть це, тільки таємно, щоб, ну, наприклад, щоб ваші рідні зараз не чули вас, добре? Пропишіть зараз оцей сюрприз, можете навіть його трошки замалювати, так? Хто цей, хто у нас? Далі, дивіться, ви прописали оцей сюрприз. Угу. Тепер зробіть від цього сюрприза, так? Такі 7 кроків вниз. Напишіть 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7 вниз. Угу. Тобто циферками можете навіть собі прописати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Угу. Прекрасно. Угу. Прописали 7. Тепер дивіться. Я бачу підняту ручку. Ага. Зараз одну хвилинку, здається. Максиміліан, ти щось хотів запитати. Ти рука була піднята, чи ти просто піднімав? А можна пронумерувати слова і розставити їх по листочку? Можна. Нумерацію робити як завгодно, як вам приємно. Не обов'язково, щоб це було ось так. Можете ось просто по листочку правильно так. Як ще вам зручно? Марія запитання. Марія, ага. Рука піднята. Я просила шагом вниз, взагалі ніфіга не поняла, як робити. Дивися, ти просто написала ось тут сюрприз, Марія. Ти отут зверху листочка написала, ну, наприклад, ось дивись, у мене такий буде, так? Ти ось тут написала, так? А тут просто нумерацію вниз від цього. 1, 2, 3, 4 Просто спустила. Угу. Спустила вниз. Так, спустила вниз. Прекрасно. І тепер вам треба подумати. Так? От у вас є таких 7 кроків. Так? 7 кроків, як реалізувати оцю мрію-сюрприз для ваших рідних. Що ви запишете на перше місце? Ну, наприклад, там, якщо ви хочете щось подарувати, до кого вам звернутися за допомогою? Так? На другому місці, наприклад, з ким домовитися? Так? На третьому місці може бути, наприклад, в який там магазин піти, чи в який день піти? Так? Оце 7 кроків, як реалізувати мрію-сюрприз для ваших рідних. П'яте може бути, що ви вибираєте день і йдете дивитись на подарунок. Шосте, наприклад, може бути те, що ви
вже підготовлюєте цей сюрприз, десь його, наприклад, ховаєте, так? А от шосте, сьоме, наприклад, ви його даруєте, так? І ви можете навіть оці сім кроків розподілити, наприклад, як вам пояснити, так, завтра я, наприклад, сьогодні я дізнаюсь таку-то, таку-то інформацію, так, завтра, наприклад, у нас, наприклад, ви там пишете, завтра я спілкуюся там з там, наприклад, з татом, якщо ви хочете для мами зробити сюрприз, так, так, там, наприклад, ще якийсь момент, а можливо, ви, наприклад, хочете зробити якийсь плакат, так, і вам потрібно дуже-дуже-дуже-дуже-дуже великий такий ватман, бумага, так, як ви його отримаєте, так, от, наприклад, як вам оці сім кроків, вони наче вам допоможуть от реалізувати отаку мрію рідних, так, мрію-сюрприз рідних. Угу. Дивіться, я зараз вас буду потихеньку вже питати, так? Ви будете говорити, якщо хто біля вас рідні, і ви, наприклад, не хочете, щоб вони чули, так? Ви можете сказати просто сюрприз, так? Отак буде наше кодове таке, да? Кодове, що біля вас рідні, і ви не хочете їм це сказати, так? Ну, в випадку, наприклад, Сюзанки, що вона показала нам, угу, і ми всі зрозуміли, що це може бути, так? Це теж може бути. Давайте так. Хто не, ну, не прописав, нічого страшного, ви просто кажете от мрію і до, ну, до якої, так сказати, до якого кроку ви прописали. Угу. Так, давайте... Аріша, давай ти. Давай. Ага. Зібрати. Треба сказати мрію? Так. Купити білети до Парижу для батьків. Ого, це серйозна мрія. Так, і як ти все ж таки розподілила кроки? Треба ще збирати гроші. Ага. Щоб закінчилась війна, і звернутися за допомогу до мого хрещеного батька, щоб він допоміг це здійснити. Добре, а тепер дивися, ану спробуй придумати мрію, яку ти зможеш реалізувати протягом тижня. Угу. От зараз подумай, добре? Зараз подумай, це крута мрія, дійсно крута і дуже класна, але от спробуй придумати мрію, яку ти зможеш для батьків реалізувати протягом тижня. Угу, добре, угу. Поїхали далі. Так, давайте Гончарова Марія. Як родителям подарити штори? Ого, цікаво, давай. Окей, зайти на OLX, ну, сайт такий, хто не знає. Да. Заказати штори. Угу. Ждати. Угу. Четверте, 2 дня осталось. П'яте, ага. Штори вже тут. Шесте, ага. Заплатити. І сьоме, подарити. Я тобі хочу сказати, обов'язково, щоб ти знала розміри цих штор. Ну, я как би подивлюсь дані. Да, обов'язково. Вона... Да. Класно, мені подобається. Далі поїхали у нас. Давай, Сюзанна. Добре, почекайте. Ага, давай. Конспірація, да, Сюзанка? Все, давай. Перше. Надо деньги. Второе. Ага. Купить. Ага. Третье. Запаковать. Угу.
хорошенько спрятать. Ага. Я зрозуміла, тебе послуховую, так? П'ятає у нас... Що хорошенько спрятати? Шостоє у нас... Найти ленту. Ага. Сьомоє подарити. Прекрасно, добре. Дмитро? Купити матеріали. Почекай, а скажи свою мрію, що ти хочеш подарувати. Зробити мамі букет з цвітами, з вазочкою. Ага, давай, кажи, купити матеріали, далі. Зробити чертеж для вази. Ага. Зробити вазу. Третє. Ага. Четверте – зібрати квіти. П'яте – поставити квіти у вазу. Шосте – спрятати. Ага, сховати, так. А сьоме – подарувати. Класно. Артем. Ми тебе чуємо, Артем. Подождать. Ну, закрыть глаза, дать. В тебе дуже смішна конспірація. Добре, добре. Так, поїхали далі. Баленді і Софія. Сюрприз, нова футболка. Перше дізнатися, як хоче футболка мама. Друге – накопити гроші. Третє – знайти магазин з якісним одягом. Четверте – запланувати день. П'яте – поводитись так, щоб не зрозуміли, що я роблю сюрприз. Шосте – піти до магазину і знайти потрібний розмір футболки. Сьоме – купити футболку і подарувати. Круто, класно, добре. Максиміліан? Я не знаю, чим мріють моя мама або тато. Ще разочок можеш повторити, будь ласка? Я не знаю, о чому мріє моя мама або тато. Я зрозуміла. Тоді тобі завдання таке дізнатися. Просто підійти і сказати, добре, мама, про що ти мрієш? І тато запитати. Обов'язково. Добре, Максим? Добре. Анастасія, давай. Так. Я придумала, що я хочу зробити оригамі квіти. Ага. Добре, давай. Спочатку придумати, які квіти і як їх зробити. Знайти в інтернеті. Потім купити все, що потрібно для цього. І зробити квіти, заховати і потім подарувати. Супер. Добре, далі. Богдана і Саша у мене підписані отак. Я подарю колонку. Ага, давай. Спочатку буду працювати і, можливо, договорюся з мамою про те, щоб вона мені давала за це якісь гроші. Угу. Потім зібрати ці гроші, придумати, в який день дарити. Сховати і подарувати на день народження. Я зрозуміла. А у мами день народження... Це ти хочеш мамі подарувати, так? Так. А у неї день народження протягом тижня буде? Так. Ага, зрозуміла. Добре. Захар. Захарчик, ми тебе чуємо. Про що мріють твої рідні, мама чи тато, наприклад? Я не буду говорити, бо він на мене
Мама і бабушка. Я зрозуміла. Ну, добре, тоді я розкажи. Я зрозуміла. Про кроки таємні теж. Ну, добре, спробуй тоді за тиждень реалізувати цю, ну, їхню мрію. Так, у мене залишився Кирил. Кирил, привіт. Як справи? Все добре? Угу. Добре. Розкажи, який сюрприз ти будеш готувати своїм рідним? Я ще не знаю. Добре, тоді... Я зрозуміла. Тоді подумай. Подумай, добренько. Аріша, ти підняла руку. Давай, давай. Я вже... пам'ятаю, що у моїх батьків буде скоро годовщина. Я придумала, що я буду. Давай, кажи, що. Подзвоню бабусі і попрошу, щоб вони мені допомогли трішки вибрати, ну, зробити торт. Угу, хорошо. Далі. Перший крок – вибрати дизайн торту, другий – зробити, третій – дізнати, ну, що купити подарунок, дізнати, що б вони хотіли, четверте – купити подарунок, п'яте – купити таку як коробочку, яку можна покласти подарунок. Шосте, купити квіти, сьоме, все сховати. Прекрасно, класно. Значить, дивіться, вашим домашнім завданням буде спробувати все ж таки оцю реалізувати мрію-сюрприз за тиждень, так? І ми теж з вами поговоримо про те, що, що от допомогло вам, так? А що, наприклад, вам було важко? Угу. І, наприклад, як швидко ви змогли все ж таки реалізувати цю мрію? Хтось може, там, не знаю, за 2-3 дня спробував реалізувати, комусь ну, потрібно було більше часу, так? Але все ж таки от спробуйте реалізувати. Хто не знає, про що мріють ваші рідні, так? Обов'язково дізнатися. Дізнатися обов'язково. Так. Гончарова Марія, ти ручку тянеш? Давай. Так, я от хотіла штори матері на днюху подарити. Так от, у неї днюха ще не скоро. 21 октября, як би. Я зрозуміла. Це не, якщо в мене звук йдуть, це у нас там машина трошки цей. Добре, я зрозуміла. Так, хорошо, дивіться, ви ж можете ще от не тільки одну мрію реалізовувати, так? А, наприклад, ще дізнатися про якісь мрії ваших рідних і спробувати їх теж реалізувати. Угу. Добре, тоді ми закінчуємо з вами, так? Я бажаю вам удачі, так? Так, Сюзанка, давай, кажи. А в мене є одне питання. Це ж у нас був з англійської, так? Ще разочок. Ні, англійська, ні, Сюзан, Сюзанна Ліцька була для менших, для 5-7 років, по іншому посиланню. У нас зараз паралельно два ефіри. Це у нас нова продуктивність. Ой, класний був би такий предмет. Добре, я вам бажаю гарного дня. Добре, тоді все, до зустрічі. Пані Оля, дуже дякуємо, а ми обов'язково постараємося здійснити мрії наших батьків або зробити їм щось приємне. Всім гарного дня, чекаємо нас на наступних ефірах. До побачення. До побачення.